Російські винищувачі Су-57 у Сирії ускладнять роботу американських військовиків, заявив генерал військово-повітряних сил США Майкл Холмс. Раніше російські ЗМІ повідомили, до Сирії прибула партія надсучасних літаків Су-57. Їх розмістили на базі ВПС «Хмеймім». На думку експертів, до таких заходів Кремль удався у відповідь на атаку сил коаліції на так званих найманців Вагнера. Ті намагалися захопити нафтопереробний завод неподалік міста Дейр-ез-Зор. Втім, були повністю ліквідовані ударами з повітря.